Вітаю, з вами телеканал «Відкрито». Як завжди, оці порі новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про головні події четверга на цю годину – далі у випуску. 28 жовтня – 77-ма річниця визволення України від нацистських загарбників. Понад 170 дніпрян-визволителів отримують по 2500 гривень. Медична система на межі колапсу. Дніпропетровщина серед лідерів за темпами поширення ковід. Практично на фініші. Аграрії Дніпропетровщини завершують збір кукурудзи та соняшника. 15-річна дніпровська гімнастка Емілія Лавренець – тріумфаторка всеукраїнського турніру «Дніпро Грейс». І про це та інше більш детально. Ліжка, візки, операційні столи. У Дніпрі до військового шпиталю передали гуманітарний вантаж. Медзаклад розрахований на 400 пацієнтів і зараз заповнений практично повністю. Тут лікарюють вояків, які захищають країну на Сході. Обладнання і меблі – частина проєкту «Допомога Схід». Вантажівка із гуманітаркою прибула із Франції. Нове устаткування бачила і знімальна група «Відкритого». Фуру з багатофункціональними електричними ліжками, з ортопедичними матрацами, візками та меблями приймали сьогодні у військовому госпіталі Дніпра. На цю посилку, каже начальник хірургічного відділення Микола Денисюк, чекали вже давно. Ліжка багатофункціональні дозволяють, скажімо так, персоналу краще обслуговувати хворих, післяопераційних хворих. То там є багато функцій сидячих, лежачих, там для лежачих хворих, які довго, є такі, що 2 місяці, 3 місяці лежать, щоб їх можна було доглядати, перевертати, перев'язувати. Максимальна зручність, в першу чергу, для хворого. Окрім ліжок, до шпиталю передали й операційні столики, безтіньові лампи для операційних із Франції. Все це медики використовуватимуть у різних відділеннях. Зараз ситуації у нас в державі на сході України військовий центр збільшує свої потужності, відкриваються нові відділення, приходять нові спеціалісти. Останнє з відділень, яке було відкрите, це нейрохірургічне відділення. І, звичайно, забезпечення не завжди встигає від нашими побажаннями і можливостями фаховими. Тому французьке обладнання зараз нам буде дуже на часі. Важлива для медзакладу посилка – частина гуманітарного проєкту «Допомога Схід». За програмою допомагають понад півсотні медичним закладам, як військовим, так і цивільним, а також неокупованим територіям Донецької та Луганської областей. За невеликий період з моменту нашого заснування у 2018 році ініціатива «Допомога Схід» досягла значних результатів і змогла допомогти тисячам людей. Ми і надалі будемо робити усе можливе, щоб надходження гуманітарної медичної допомоги не припинялось. Адже від нашої діяльності залежить майбутнє багатьох людей, що залишились віч-навіч з підступною хворобою або важким пораненням. За 4 роки роботи проєкту до України доправили понад 200 тонн гуманітарних вантажів на 70 мільйонів гривень. За поточний рік до України в рамках роботи проєкту надійшло 83 тонни такого вантажу до 25 медичних закладів, які розташовані як в зоні проведення операції об'єднаних сил, так і в інших регіонах України. Сьогодні до військово-медичного клінічного центру Східного регіону доправили 12,5 тонн медапаратури на понад 2 мільйони гривень. Вантаж із Франції від Асоціації «Медична та благодійна допомога Франція-Україна». Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». 77-ма річниця визволення України від нацистських загарбників. Нашу країну звільнили 28 жовтня 1944 року, після понад 3 років окупації. У Другій світовій загинуло понад 9 мільйонів українців. 2,5 мільйона отримали нагороди за мужність та героїзм. Як при житті, так і посмертно. Вшановуючи пам'ять героїв, у Дніпрі поклали квіти до монумента «Вічна слава». Туди прийшли представники влади, небайдужі містяни. У Дніпрі 172 учасники бойових дій Другої світової війни та ті, кого вона скалічила, отримують матеріальну допомогу від міста – 2,5 тисячі гривень.
Рекордна кількість захворілих з початку пандемії. За добу в Україні діагностували коронавірусу понад 26 тисяч людей. Ушпиталили майже 5400 пацієнтів. 95% не вакциновані. Найбільш тремкі темпи розповсюдження COVID-19 МОЗ фіксує на Одещині, Житомирщині, Харківщині, Львівщині. Фахівці зазначають, найліпший спосіб берегтися від тяжких наслідків корони – щеплення. Наразі імунізовано принаймні однією дозою понад 30% дорослого населення країни. Більшість регіонів України зараз знаходиться в червоній зоні. Завантаженість ліжок з киснем в деяких областях сягає вже більш ніж 80%. Кожен день ми робимо все, аби збільшити кількість ліжок та поставки кисню. Цього тижня ми вийшли приблизно на 250 тисяч щеплень на добу. В пунктах вакцинації зараз знаходиться 9 мільйонів доз вакцин. Ще майже 19 мільйонів ми отримаємо до кінця цього року. Наша мета залишається незмінною – вакцинація більшої половини дорослого населення до кінця цього року. Дніпропетровщина за темпами поширення ковід на другому місці серед регіонів України. У нашій області 2113 нових інфікованих. Майже половина з них у Дніпрі. Негативна динаміка захворюваності також тримається також у Кривому Розі, Новомосковську, Павлограді, Кам'янському. Ковідний ліжковий фонд області заповнений на 75%. Проте можливості медичної системи не безмежні. Вже зараз навантаження на лікарів непомірне, наголошують в обласному департаменті охорони здоров'я. Є достатньо пунктів вакцинації. Ви повинні встати і подбати про своє здоров'я, вийти з зони комфорту і щепитися. Вакцин достатньо для того, щоб не було колапсу медичної системи. Медичні працівники працюють цілодобово, перенапружені в стаціонарах. Тому прошу, піднімаємось і вакцинуємось. Це єдиний спосіб зберегти своє життя. Відсутність антисептиків та масок. Здебільшого такі порушення фіксують у спільних рейдах поліціянти та фахівці Держпродспоживслужби протягом 10 днів червоної зони на Дніпропетровщині. Карантинні обмеження дозволяють працювати лише тим закладам, усі співробітники яких та відвідувачі мають зелені ковід-сертифікати. У центрі уваги інспекції – вакцинація та дотримання правил епіднебезпеки. Хто нехтує ними, отримує попередження або штраф. Які порушення виявили під час останньої перевірки, знає наша Анастасія Вільхова. Цього разу рейдова група рушила перевіряти дотримання карантинних правил в один із дніпровських торговельних центрів. І вже на порозі інспекція фіксує порушення. Охоронець, що перевіряє температуру на вході до ТЦ, робить це неправильно. Ви ж, по-перше, не притуляєте до тіла. Вам необхідно обробляти його потім після кожного? Обробляємо. Ну, де ж ви його обробляєте, якщо ви зараз після хлопчика притулили до моєї руки? Далі за планом кафе. Офіціанти кажуть, у кожного гостя запитують сертифікат про вакцинацію. Але перевіряють не завжди. Вірять на слово. Всі запитували, всі кажуть, що є. Ну, як ви можете впевнитися? А як я можу в них впевнитися? Тобто ви вірите на слово їм, так? Ну, я запитую, вони мені кажуть, що є. Наступний – магазин мобільних аксесуарів. Продавець гарантує, що провакцинований. Двічі. Але довести цього не може. Йому – попередження. У мене особисто є. Він ще не роздрукований, але всі наявні прививки у мене вже є. І в базі воно теж є. А в магазині техніки документи про вакцинацію у співробітників у наявності. Та як на ту біду, термометр не спрацював. Ви не знаєте, як він працює чи він не працює? Працює. Не працює? Працює. У вас, мабуть, не працює. Відвідувачі ж торговельного центру не дуже говіркі. Лише один погодився продемонструвати свій ковід-сертифікат. Ви сьогодні запитували ковід-сертифікат? Где здесь? Тут. Да, конечно. Ви його пред'явили? Да, у мене є. Ну, можете це доказати? Дніпропетровщина вже 10 днів у червоній карантинній зоні. За цей час у регіоні працівники Держпродспоживслужби разом з поліціянтами вже навідалися понад 3 тисячі закладів. Від спортклубів до непродовольчих крамниць. Близько 200 закладів непродовольчої торгівлі, закладів громадського харчування порушували протиепідемічні заходи. Саме як в частині і наявності відповідних документів, так і в частині виконання саме протиепідемічних заходів. Найчастіші порушення – це відсутність засобів індивідуального захисту у продавців, так, ті, що обслуговують відвідувачів. І також це відсутність дезінфікуючих засобів, які необхідно, щоб були в кожному закладі. У свою чергу поліція за останні 10 днів виявила
виявила в області 1500 порушень норм карантину. За нехтування правилами – штраф. Для фізичних осіб відповідальність за частиною першої статті 44 прим. 3 передбачає відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. А для посадових осіб від 34 тисяч до 170 тисяч гривень, а за частиною другою порушення маскового режиму відповідальність від 170 до 255 гривень. Заклади торгівлі, спорткомплекси, сферу послуг та громадський транспорт рейдові бригади перевірятимуть весь час, поки область перебуватиме в червоній зоні. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ця недуга друга серед причин смертності і третя, що спричиняє інвалідність. Йдеться про інсульт. З 28 жовтня по 3 листопада на планеті Всесвітній тиждень інсульту. Таким чином медики намагаються ще раз привернути увагу до хвороби, що в останні роки значно помолодшила. Фахівці кажуть, надлишкова вага, шкідливі звички та несвоєчасні візити до лікарів можуть провокувати розвиток діабету, атеросклерозу та інших захворювань, що призводять до інсульту. Якщо раніше гостре порушення мозкового кровообігу переважно було проблемою літніх людей, то зараз від цієї недуги страждає і молодь. Якщо людина має лишні кілограми, якщо він веде малоподвижний образ життя, то він перше, що має, як отчинар, знати свої цифри артеріального давлення, свої цифри рівня глюкози, свої цифри рівня холестерину, ну, тобі ж, це ті базові маркери, які можуть сказати, що вже пішов процес розвитку тих болезней, які на фініші можуть привести до серйозним проблемам. В обласному центрі кардіології та кардіохірургії з'явиться киснева станція. З 2019 року споживання медичного кисню в цьому закладі збільшилося втричі. Нова киснева станція дасть змогу забезпечити киснем пацієнтів із серцево-судинними патологіями, а також важких хворих на ковід. Більше про це розповість Олена Логова, директорка обласного центру кардіології та кардіохірургії. Вітаю, Олена Володимирівна, у студії «Відкритого». Розкажіть, як прийшли до того, що генератор кисню потрібен центру? Здравствуйте. Тяжелое течение коронавирусной инфекции очень часто приводит к осложнениям сердечно-сосудистой системы и заболеваниям сердечно-сосудистой системы. Такие заболевания воспалительные, как миокардиты и эндокардиты, острые коронарные синдромы, инфаркты, тромбоэмболии легочной артерии, нарушение ритма. Все такие тяжелые пациенты требуют сложных кардиологических и кардиохирургических вмешательств. И как результат этого в план лечения обязательно входит кислородная терапия. По сравнению с 2019 годом количество таких больных в кардиоцентре увеличилось втрое. Соответственно, втрое вырос спрос на употребление медицинского кислорода. Скажите, будь ласка, сколько коштує такий аппарат и за який кошт його придбали? С учетом того, что количество пациентов увеличилось, увеличился объем кардиохирургических вмешательств, в нашем центре принято решение о приобретении кислородного генератора или кислородной станции со следующей реконструкцией системы кислородообеспечения как внешней, так и внутренней. Это очень дорогой проект. Он стоит около 10 миллионов гривен. Только благодаря поддержке Валентина Михайловича Резниченко, это губернатор Днепропетровской области, за его распоряджением эта сумма выделена из областного бюджета. Расскажите, будь ласка, детальнейше про цей аппарат, его особливости. Этот аппарат или кислородная станция включает целый набор оборудования, которое состоит из самого генератора, системы управления и обеспечения кислородом. Это целая система бактериальных фильтров, которые очищают атмосферный воздух. Это и высушиватели атмосферного воздуха, и угольная колонна, которая очищает воздух. И все это оборудование позволяет в режиме реального времени из атмосферного воздуха получать медицинский кислород. Также это и реконструкция системы внешней по кислородопроводу и внутренней системы внутри самого лечебного учреждения по поступлению кислорода непосредственно к реанимационной койке больного. Скажіть, чим він допомагатиме, яким пацієнтам і чи, власне, є протипоказання для його використання? Количество таких пацієнтів увеличилось втроє по сравнению з 2019 годом, і це, соответственно, увеличило об'єм оказання кардіохірургічної допомоги. Це і такі види ексклюзивного лечения и высокоспециализированного, такого как аортокоронарное шунтирование при патологии коронарных сосудов сердца. Это и стентирование на высоте острых инфарктов.
это и протезирование клапанов сердца и пластика клапанов. Это и оперативное вмешательство у детей при врожденных пороках сердца. Все это требует длительной кислородной поддержки. Противопоказаний для использования медицинского кислорода нет. Чи допомагатиме апарат тим, хто має побічні ефекти від ковіду? Да, к сожалению, коронавирусная инфекция органами-мишенью после легких на втором месте стоит сердечно-сосудистая система. Воспалительные процессы, острая ишемия, острые тромбозы приводят таких пациентов к таким угрожающим состояниям, что промедление в оказании медицинской помощи может стоить этим пациентам жизни. Поэтому длительная поддержка медицинским кислородом в условиях реанимационных отделений нашего центра. У нас 15 реанимационных коек, на которых круглые сутки оказывается такая медицинская помощь, жизненно необходима. И останнє питання, скажіть, будь ласка, коли з'явиться апарат в кардіоцентрі? На сьогоднішній день підготовлена уже сложная проектно-сметная документация. Начались тендерные процедуры по закупке самого оборудования. Уже начинаются работы по реконструкции системы кислородообеспечения и непосредственно монтаж, введение в эксплуатацию этой кислородной станции мы предполагаем в начале следующего года. Дуже дякуємо вам, пані Олено, що завітали до нас. Гостею нашої студії сьогодні була директорка обласного центру кардіології та кардіохірургії Олена Логова. Говорили про придбання для медзакладу необхідної кисневої станції. Open Space – понад 400 адмінпослуг, тисячі відвідувачів щорічно. ЦНАП Кам'янського, який відчинив свої двері ще у 2015-му, на сьогодні один з кращих в Україні. Про досягнення та роботу центру зсередини – далі в сюжеті. Вже шостий рік ЦНАП Кам'янського полегшує життя містян. Зареєструвати бізнес чи автомобіль, взяти довідку про склад родини, отримати консультації фахівців різних напрямків – загалом понад 400 різних адмінпослуг можна отримати в одному місці. До ЦНАПу звернулась і Ольга. Розповідає, з візитом тут уперше, оформлює паспорт. Я звернулася, щоб взяти довідку за місце проживання. Мені дали талончик, я очікувала хвилини дві, допомогли написати. Все, що треба. ЦНАП Кам'янського вважається одним з кращих в Україні. Тому сюди приїжджають фахівці з різних куточків перейняти досвід. Зараз ми приділяємо увагу веб-технологіям. От я хочу сказати, той же мобільний офіс, який був першим в Україні. Дуже така хвиля була потужна щодо обміну досвідом, тому що наразі багато громад впровадили цей сервіс, і ми в цьому питанні вже ж як флагмани. Є у нас практика телефонних якихось консультацій, допомога громади одна іншій, якщо виникають якісь питання, так, то всі відкриті, всі телефонують, діляться новою інформацією, своїм якимось досвідом. Дніпропетровщина утримує всеукраїнське лідерство за кількістю центрів надання адмінпослуг. Наразі їх уже 80. Вони працюють за принципом єдиного вікна та прозорого офісу. Заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Іван Начовний називає ЦНАП обличчям влади. Він переконаний, такі центри розривають бюрократичний ланцюг між чиновником і громадянином. Як ми бачимо, ЦНАП в Кам'янському завжди ставимо приклад тому, що тут народилося дуже багато цікавих ініціатив, які на сьогодні крокують по Україні таким дуже потужним шляхом. Наша мета – це зробити все, щоб кожен мешканець приходив сюди і бачив цю візитну карточку міста Кам'янського. Щорічно центральний ЦНАП Кам'янського та три його філії обслуговують понад 250 тисяч клієнтів. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Чверть гривні на благодійність. Молодіжна рада Дніпра розпочала збір монет номіналом 25 копійок. Вони вже рік як вилучені з обігу, але в багатьох ще залишаються в гаманцях. Зібрані копійки волонтери обміняють в банку, отримані кошти підуть на допомогу покинутим новонародженим у міській лікарні матері та дитини імені Руднєва. Зараз там 16 таких немовлят. Акція з 28 жовтня по 1 грудня. 25 копійок до доброї справи, додав і телеканал «Відкритий». Приносить монеты можно в молодежный центр Днепра по адресу улица Набережная Победы, 5. Будут контактные телефоны в социальных сетях молодежного совета Днепра. Можно будет связаться с нами и договориться, где мы можем принять эти монеты. Также можно присоединиться на этапе обмена денег в банке и помочь денежными средствами.
Практично на фініші аграрії Дніпропетровщини завершують збір пізніх зернових. Нині працюють на полях з кукурудзою, соняшником, сорго, повідомили в обласному управлінні агропромислового розвитку. Цьогоріч зібрали гарний врожай ранніх зернових – майже 3 мільйони 400 тонн. Добре вродили і пізні. Сільськогосподарські підприємства намолотили понад мільйон тонн технічних культур та стільки ж зернових. Склали вже в засіки просо та гречко. Загалом практично 20 тисяч тонн. Сої зібрали понад 8 тисяч тонн. Завершити роботи на полях з пізніми культурами аграрії планують на початку листопада. Юна чемпіонка, 15-річна дніпровська гімнастка Емілія Лавренець перемогла на всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Дніпрогрейс». На змаганнях вона тріумфувала в багатоборстві та в особистих видах, вправах з обручем і стрічкою. На святі краси та грації Емілія випередила півтисячі учасниць із різних міст України. Про спортивний шлях талановитої спортсменки – далі наш В'ячеслав Куліш. Ось ця вправа з обручем принесла Емілії Лавренець третю золоту медаль на всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики «Дніпрогрейс». Цей вид гімнастичної програми найулюбленіший для Емілії. Аби так бездоганно виконати вправу зі спортивним знаряддям, потрібно знайти деякі технічні секрети, розповідає дівчина. Треба в обручі, щоб була плоскость правильна, точні броски. І в обручі ціняться перекати. На турнірі у Дніпрі Емілія тричі піднімалась на вищу сходинку п'єдесталу. В особистих вправах зі стрічкою і обручем та в багатоборстві. Також на домашньому килимі спортсменка відпрацювала і нову програму. Ці змагання були як підготовка чемпіонату України, тому що треба відробити свою програму, перевірити неточності. Ну і, звісно, є над чим працювати. За перемогами та успіхами завжди стоять щоденні й наполегливі тренування – вранці та ввечері. Проте дівчина звикла до такого графіку та вже не уявляє свого життя без цього виду спорту. Мене мама привела в усі секції, які взагалі можна було, і на плавання, і на більярд, і на рисування, і на танці. Я вибрала гімнастику. Мені дуже подобався тренер, і саме тренер привів мені любов до цього виду спорту. У художню гімнастику дівчину у 4 роки привела її матір Юлія. Тепер жінка пишається донькою, хоча зізнається, щоразу на змаганнях хвилюється, як вперше. Я горжусь своєю дочкою, що вона досягла таких результатів, і тільки благодаря її труду і труду тренерів, які вкладають багато зусиль, любові і прививають любов до спорту дітям. А тренерка чемпіонки Наталія Єрьоміна зазначає, у дівчини є всі шанси стати всесвітньо відомою гімнасткою. Її особливості як спортсменки в тому, що вона дуже самобутна, вона ні на кого не схожа, вона дуже емоціональна, експресивна. Це дійсно у неї є. Наразі Емілія Лавренець готується до нових спортивних висот. Наступна з них – це чемпіонат України з художньої гімнастики. Він пройде у листопаді в Ужгороді. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». І інформація наостанок. Через ремонт трамвайних колій на вулиці Миколи Руденка трамвай номер 17 на 2 місяці змінить маршрут. З 28 жовтня по 25 грудня він тимчасово курсуватиме за маршрутом 7-го трамвая. Від площі Старомостової до Транспортного університету. Враховуйте це, плануючи свій маршрут. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media та на наших сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому ютуб-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритими, нехай щастить!